Усім привіт, з вами я Черторок, і сьогодні я зроблю огляд на гру The King of Fighters 12. Вийшла в 2011 році на англійському та японському язиці. Управління на клавіатурі дуже погане. Взагалі діє декілька клавіш, але щоб їх знайти, прийшлося ще все обшарити. Гра заточена, мабуть, під джойстик, зроблена в стилі вуличних драк або в стилі гри Контра на день. На Сегі. Ось ми бачимо, да. До Mortal Kombat тут далеко. Але і до Tekken'у. Ось що ми маємо. Декілька ударів, комбо немає. Язик японський. Ну, озвучка. Так, ось така система бою, дають якісь бонуси, життя віднімається, не прибавляється, це плюс, бо якщо грати в Super Street Fighter, то там життя прибавляється. І навіть було у мене таке, що я ворогу зніс повністю ХП, а він мене раз ударив і поставив КО. Взагалі-то я тут щось наклацав, та зараз ось вибрав не те, що треба. Це начебто гра на двох, для двох джойстиків або щось таке. Вибираємо на кожну команду по ігроку. Ну, по... Взагалі-то ось далі, да? Я вам покажу, що тут є всього три удари двойної, тобто комбо, точніше полукомбо, удар рукою і ось удар ногою. Особисто зверніть увагу на задній план, жирні тітки сидять. Їх дуже багато, дуже багато. Я вам скажу, коли сміятися, там вилазе одна тітка, це буде ржачно. Ну, ось я питаюся грати, точніше, поняв, що я не те нажав, та граю сам з собою. Але щоб показати геймплей, цього достатньо. Що ще сказати по грі? Графіки тут як такової немає. Вона щось середня між Devil May Cry, ну це по начальним титрам. Всередині вона якась мультяшна Devil May Cry. Ось бачите на задній план. Омегарбу. Це невиносимо. Раунд другий. Ось опять задній план. Бачите, зелені, вона взагалі бешена, скажена. Так, зараз я на клаві знайшов кнопки для другого персонажа. Не люблю такі ігри, які вимагають джойстика. Чому б не зробити чисто для ПК? Ви ж і так на ПК його випускаєте. Навіщо тоді джойстик? Якщо от потрібен джойстик, випускайте на Xbox. В чому проблема? Ось я дуже швидко набуваю очки, буваю, ну, типу, першого персонажа. Зараз я буду бити з повітря.
покажу вам декілька нових прийомів. Ну, це я лише так, чисто погратися. Ось бачили, да? Зараз ось такий він аж упав. Аж птички. І зараз буде кей-ок. А ні, не за... кей-ок. А з вами був Чертеров, до скорого.